хочеться в першу чергу спитати, от, оскільки вже кінець року, про результати вашого року роботи, скільки було мітапів, де були, які найбільше міста сподобалися, де найбільш активні люди, щось з того, що можна розповісти. Ми взагалі рахуємо ці мітапи? Так. Я рахую. Я вже збився з ліку. Ну, скільки приблизно було заходів? Зараз розкажу, це вже більше, около 30 мітапів в різних форматах. Це формат NEM 101, як буде сьогодні мітап, тобто це обучаючий NEM. Це мітап у форматі, там, де ми розказуємо про те, що таке взагалі технологія блокчейн, як вона може бути примінена в бізнесі, в державному секторі. Це мітапи в виді тренінгів для корпоративних клієнтів, для асоціацій, для федерацій, для державного сектора, як, наприклад, в Запорожжі було. Це тренінги для розробників. Участь в конференціях, звісно ж. Гаразд, чи є фідбек? Чи є люди, які от знали саме з ваших мітапів про NEM і спілкуються з вами активно, консультуються з приводу якихось питань? Мітап – це така от зльотна полоса для того, щоб зустрітися з якимись людьми, які це цікавляться. Бо саме такі люди приходять на мітапи, це люди з якоюсь активною позицією, яким цікаво знати про якусь нову технологію, розглянути її в своєму бізнесі чи проєкті. Тому у нас таких знайомств на кожному етапі, я думаю, як мінімум 2-4 там, людини точно приходять, які це вливається якийсь проект. Нужно понимать, что блокчейн это довольно нишевая вещь, нам бы не хотелось внедрять его там, где просто для внедрения. Нам бы хотелось, чтобы он решал определенные проблемы. У нас есть очень значимый прогресс в государственном секторе. Мы пошли не самым легким путем, но тем не менее мы достигли определенных успехов. В частности, это кейс с выборами, над которым мы работаем для повышения прозрачности выборов. Это или он будет реализован или совместно с ЦВК, или с общественными организациями. Но тем не менее, это тот кейс, там, где блокчейн себя показывает именно как технология, которая обеспечивает доверие. Это раз. Во-вторых, мы работаем над проектом нескольких государственных реестров. Буквально на днях у нас будет встреча с сотрудниками Национального банка Украины. Возможно, вместе с ними будет какой-то... Это кейс по стилизации дипломов на блокчейне в Запорожье с местным муниципальным центром учебовый, да, учебный центр. Mm-hmm. Вот. Учебовый комбинат. И еще из одних кейсов, которые в социальной сфере, которые мы планируем осуществить до конца этого года, это кейс благотворительности. Mm-hmm. А в коммерческом секторе... Так, в першу чергу треба розуміти, що набагато все складніше, бо коли ми говоримо про комерцію, до нас біжать сотні ICO-проєктів зі своєю там, можливою токеномічною моделлю, да, щоб не випустити токен на ім'я і все таке. І, на жаль, більшість із них ми відправляємо додому в тому плані, що блокчейн там не потрібен, їх економіка не зможе заробляти гроші і так далі. Ну, це велика проблема знайти саме робочий кейс для блокчейну у бізнесі. От. Але, тим не менше, є вже робочий кейс, який зараз вже впроваджується в одній доволі великій компанії в Україні. От. Не зможу називати, бо у нас з ними NDA. Знаєте, що, ну, сама суть в тому, що є підрядники, які виконують послуги для основної компанії. От, і у них там була певна система рейтингів, яка допомагала розподіляти між ними умови роботи. Ну, там, кращі чи гірші, чи якісь особливі умови. От, і ми розробили концепт спільно з цією компанією щодо того, щоб ввести токеноміку, от, яка допоможе, скажімо так, давати в нагороду цим підрядникам в токенах, ну, за надання певних послуг. Mm-hmm. І таким чином потім вони приймають участь у акціоні. Вони борються заробленими своїми, по суті, цими токенами, щоб отримати ті чи інші умови краще. Ми розглядали ще декілька проєктів. Наприклад, був там проєкт «Відгуки на блокчейні». Тобто є там туристична компанія,
компанія, які скажімо так, відгуки про там поїздки, готелі, екскурсії, да, вони всі розміщаються не тільки на сайті, а записуються блокчейн. Бо виявилось, що у навіть у букінгу, да, такий самий розповсюджений сервіс, там відгуки можна скручувати, стирати негативні і так далі. А блокчейн — це така технологія, яка виключає можливість щось робити з даними, які вже були тоді заведені. Оскільки ми вже заговорили про технологію, я знаю, що у вас в Name Foundation будуть вибори, так? Да. Технологія блокчейн, якби, це децентралізована система. Вибори, по суті своїй, це якби прагнення до влади, влада — це централізація. Як ви позиціонуєте це взагалі? Для чого ці вибори, для кого вони, і чи, ну, чи є, виникають якісь такі питання в ком'юніті? Тут важливо розуміти структуру NEM Foundation. NEM Foundation, вона координує роботу і способствує розвитку технології блокчейна NEM. NEM Foundation, сама сеть, сам блокчейн не підконтролен NEM Foundation. NEM Foundation не може виключити, не може щось зробити, не може заморозити транзакцію, відмінити транзакцію, або ще щось. Це сообщество людей, які обрані ком'юніті для того, щоб розвивати цю технологію і способствувати внедренню рішення, то, в общем-то, для чого і создавався проект NEM первоначально. З України скільки людей йдуть як кандидати на ці вибори? Чи є конкуренція, чи відчувається конкуренція не лише на там якомусь регіональному рівні, а взагалі світовому? І як справляєтесь з цим, як спілкуєтесь, як знаходите взаємодію? Ну, в Україні, в принципі, Андон у нас іде в члени правління, так би мовити. От серед, ну так, там з сусідніх країн там є кандидат, наприклад, з Росії. От, а так, в принципі, на пост президента, да, і там є два кандидати, по суті, вони доволі сильні. Ми не знаємо, хто з них краще. У кожного насправді багато своїх дуже таких і досягнень. Це унікальна можливість, це щось нове. NEM Foundation не просто говорить, що от у нас є модуль голосування, а показують на своєму примірі, як цим можна пользуватися. По факту, це прецедент в мировому масштабі, коли тут менеджмент великої компанії, фонду, збирається членами організації прямого голосування на блокчейн. Можна дізнатися програми? Про програму, якісь Конечно. Ключові так, речі так. Твої зараз? Які мої ключові? Так, якісь ключові, ключові моменти, які... Та програма, яку ми придержувалися первоначально. Сразу хочу сказати, що я говорю там не тільки за себе, да, а я виступаю від імені команди, тому що я вірю, що тільки вместе ми можемо чого-то достичь, щось зробити. І наша ціль, така ж, як і була раніше, це привлекати реальні проєкти на публічну сеть блокчейн. Чим більше буде проєктів, тим більше буде транзакцій, більше буде комісій, тим більше спрос на токен, відповідно, більше комісій для харвестерів, більше рост екосистеми, маркетинг, нові розробники і так далі. Я розумію, що NEM по своїй суті, якби за технологію, за впровадження технології, за mass adoption, але разом з тим дуже багато людей, які звертають увагу на комерцію, на, ну, те, що вони будуть мати з того, якщо вони стануть учасниками цієї системи. Ну, як ви пояснюєте, чи буде ріст токена, чи взагалі те, що стосується токеноміки і росту токену, це не до вас. Ну, в першу чергу хочу сказати, що у нас доволі ефективна токеноміка, тому що на блокчейні є платформа, на якій можна будувати певні рішення. От. І взагалі суть, да, економічна суть монети, да, самої нашої дизайн, да, це те, що йде оплата за транзакції у цьому блокчейні, всіх комісій будь-яких. От. І це одночасно ж мотивує людей, які хочуть приймати більш активнішу участь, ніж інші учасники, да, в мережі NEM. Це ті, які володіють супернодами. Тобто вони придбають певну кількість NEM, це 3 мільйони, от, і вони постійно онлайн підтверджують транзакції. От, і
За це отримують? За них отримують, власне, збір з кожного блоку комісії. От, тому можливість заробітку в НЕМ якби, ну, є своя, є повністю прописана в нашому технічному документі економічна модель, да, як це може працювати, які винагороди, як це працює, от, як це, як наскільки захищена цей алгоритм консенсусу про importance, по суті. Якщо кажучи про ціну токену, то тут багато ще залежить цей великий вплив іде від ринку самого, який зараз іде вниз, от, не знаю, скільки це, ніхто не знає, ні Сатоши Накамото, ні ми не знаємо, ніхто не знає, коли зупиниться це падіння. На наших етапах ми ніколи не говорили о ціні, не говорили «покупайте». Наш токен не говорили каких-то предсказаний по цене, вырастет, не вырастет, но мы даем людям инструмент, мы рассказываем, что такое NEM, как работает NEM, какие ценности у NEM, чем занимаемся мы, чем занимаются глобальные команды, чтобы они могли самостоятельно принять решение, стоит ли им инвестировать или нет. Помітно, що є в ком'юніті всередині між, можна так сказати, навіть очільниками регіональних відділень конфлікти. Чому цей конфлікт зав'язався, чому взагалі якась така напружена ситуація відбувається? Це пов'язано з виборами, чи це пов'язано з якимись, можливо, тим, що різні бачення майбутнього проєкту? Те, що будь-які демократії, це органічний, знову ж таки, процес, з'являється політичні сили. Там одна і там опозиція, чи ще якась сила, да, які починають між собою боротися. От, питання в тому, якими методом вони це роблять, наскільки там сильно розграється конфлікт, це вже залежить від конкретних людей, які це роблять. Ну, це ясне діло. А так, це нормальна річ, конкуренція. От, ми тільки за те, щоб до влади прийшов найбільш адекватна людина, яка буде управляти цим всім, а не просто вирішувати якісь свої питання чи самореалізації, чи не знаю. А наступні вибори, якщо зараз йдуться, наступні вибори коли будуть? Через 2 роки. А, так, це на 2 роки вбирається. Що стосується нас, то ми дружимо зі всіми, ми не в'язуємося в конфлікти. Наша команда, какого бы не выбрали президента и совет директоров, мы будем продолжать делать то, что делать, работать во благо НЕМ, продолжать развивать технологию. Гаразд. Чи можна дізнатися про плани на майбутнє? Ну, вже рік закінчується, 18-й, 2019-му впевнена, що у вас є якісь вже ідеї, як розвивати? Скажу сразу, що, к сожалению, вот так от на довгосрочну планувати доволі трудно, тому що зараз є один із переломних моментів, коли новоізбраний совет буде определяти дальнейшу політику, місію і вектор движення фонду, і від цього буде вже залежати наші дальнейші плани. Но нам хотелось бы открыть, смотреть по ситуации, по рынку, основать блокчейн-центр, который бы стал центром нового региона и объединил бы все страны, которые находятся вокруг Украины. Это нам бы хотелось бы, но будем ориентироваться по ситуации, по наличию ресурсов и так далее. Решение, если оно вам необходимо. Безопасность и консенсус. В большинстве блокчейнов есть только там алгоритм консенсуса. Тут же есть, он обеспечивается безопасность двумя алгоритмами. Первый называется EGINTRUST++, второй Proof of Importance, доказательство важности. Алгоритм EGINTRUST++ разработан учеными Стэнфордского университета и представляет, и работает он только внутри серверов. Поскольку это не серверная часть, да, то только внутри серверов он обеспечивает доверие между теми узлами сети. Агент-центр – это тело невеликий сайт, платформа, на якій можна створювати свої власні активи, які будуть відображати якісь, скажімо так, однорідні товари для торгівлі. Це може бути вугілля, зерно, залежно від сорту, да, це можуть бути різні токени. І сайт показує, що
може бути створена певна платформа для обміну цими цінностями, швидким обміном цими цінностями за певний, за певні, знову ж таки, кошти, які можна за ним це робити, це можна використовувати свої аналогічні токени, ви знаєте, що таке стейблкоїни, наприклад, то що це таке.